подходит, получает кубок, памятные медали. Мнение наших авторитетных гостей, что игры прошли в напряженной борьбе. Ребята показали техничный, грамотный футбол. Эмоции были как на поле, так и на трибунах. Тренеры по итогам игр сделают анализ и определят направление дальнейшей работы. Для вас хочу сказать, что только работоспособность и ваша самоотдача на тренировках и в играх сделает вас хорошими футболистами. Это будет та памятная дата, которую вы запомните на всю жизнь. Поэтому дорожите всем этим, а вы действительно дорожите, потому что это видно по вашим эмоциям, по вашей отдаче. Это видно по вашим тренерам, это видно по вашим родителям, которые тоже поздравляют. Потому что для всех нас это праздник. Зажались не сразу. Капитан команды получает кубок и стол Александра Мараченко. Победа вам! Молодцы, ребята! Загалом я зіграв 4 матчі. Мені потрібно було тримати на собі відповідальність. Також мені дуже сильно допомагали мої сокомандники. Мені дуже подобався цей турнір. Дуже цікаво і прикольно вийшло. Що для того, щоб перемогти, треба було команді вашій показати? Зусилля, відповідальність, грамотність, упевненість в собі, що ми переможемо в цьому турнірі. І підтримувати друг друга. А взагалі «Динамо Київ» – це сильна команда, з якою ви грали в фіналі? Да, неплохая команда, вона сильна була, але ми витримали. И тиск на нас, и мы победили, и играли до конца, и мы победили. Турнір був дуже гарний, я показав все, що міг, але треба, ці мілкі ошибки, вони можуть привести до голу, треба їх ізбігати. Я напевно, мені подобається ця професія, ну, тому що нападник – це дуже круто, він забиває багато м'ячів і взагалі кращі гравці планети – це нападники, наприклад, Месі, Роналдо. Ну, щоб зайняти перше місце, треба достатньо було обіграти «Динамо Київ» 1, а ми їм програли 3-0. Чорноморця виграли, 0-0 зіграли, а потім по пенальті. То нам ще треба було виграти «Динамо Київ» 2. Ми їх не виграли, а виграли по пенальті. Ти задоволений? Такий турнір? Так, це дуже класний турнір. Мені здається, що ми ще приїдемо на нього.